Вітаю вас, друзі. Я вирішив зняти відео щодо пояснень додавання Spring Security, а саме можливості роботи із різними ролями в Spring Boot додатку за допомогою Spring Boot MVC. Spring MVC, так, ну, MVC контролера. Дана реалізація, вона актуальна для відповідних запитів, які відносяться до сторінок адмінських. Було використано CSRF, розглянуто на лекції. От для додавання елементів, а також були додані фільтри для забезпечення доступу до адмінських сторінок лише з адмінськими правами. А що входить до складу тих змін, які були додані? Перше, зміни до бази даних. Перш за все нам необхідно додати табличку users, краще users list. Чому user list? Тому що user це зарезервоване слово в Postgres. Воно може викликати проблеми при організації взаємодії. Тобто PostgreSQL його може сприймати саме як ключове слово. Тому краще назву дещо змінити. Основні поля це у нас ім'я, пароль і роль. Та ключове primary key в нас є поле name. Я додав в даній реалізації всього двох користувачів. Перший це admin, другий user. Ну і обмежив доступ до відповідних сторінок Spring MVC для користувачів, яка передбачає зміну даних в базі даних. Окрім того, що була додана табличка відповідна і заповнена, зверніть увагу, будь ласка, на поле роль. Воно дещо специфічне. В якості ролі має бути значення, яке складається з префіксу role, підкреслення нижнє і назва ролі. Ми її будемо використовувати в наших фільтрах. А далі слід додати конфігураційні фільтри. Так, ми наклали, в даному випадку я наклав обмеження на доступ до сторінок, обмежив його доступом лише для користувачів, які мають роль адміна. Це не означає, що там лише один користувач, який є адмін. Тобто к адміні може бути, як ви розумієте, скільки завгодно, це просто запис в табличці користувачів user list із позначкою role admin у відповідній табличці. Тобто за замовчуванням у нас не обов'язково має бути лише один адмін, або взагалі має бути адмін. Далі ми, як ви бачите, наклали, я наклав обмеження на використання на доступ до admin products endpoint. І за допомогою такого оновленого методу access я відповідно додав перевірку на те, що користувач займає, відповідно має саме зазначену роль, саме admin. Web Expression Authorized Manager, там є декілька варіантів, на які можемо накласти обмеження. Тут накладено обмеження саме на використання URL, на URI, на endpoint, так, на конкретне. Можемо на тип запитів накладати обмеження, от, і так далі. Тобто достатньо гнучка така історія. Далі, відповідно, нам потрібно додати користувача в нашу модель. Звичайний користувач без додаткових будь-яких зв'язків, звичайний клас,
який, ну, тобто, так як він не має зв'язків, то можемо дати замість getter і setter додати. А зокрема, зверніть увагу, якщо у вас є в наявності в вашому коді в ентітях залежність один до багатьох, або багато до багатьох, або один до одного, вам не слід використовувати саме дата анотацію ломбока, тому що дата, окрім getterів і setterів, він вам створює також методи equals hashCode та toString. Я цей метод toString, він може вам організувати такий закільцьований доступ до елементів. Ну, якщо у вас є, наприклад, product категорії, багато до багатьох зв'язків, то в toString Java буде намагатися підвантажити всі категорії, так, особливо якщо у вас eager там встановлений. Власне, по кожній категорії буде підвантажуватися список товарів, тому що відповідне поле у вас є. І таким чином він має згенерувати цей метод toString на основі даних, які в нього є. Ну, таким чином буде відбуватися закільцовування, тому якщо ви хочете використовувати зв'язки, то вам дата не підійде. Просто додайте дві анотації getter і setter. Так, далі нам потрібно, як ви розумієте, додати DTO-шку. DTO-шка має бути більш такою цікавою. Одниця DTO-шка, user DTO. Дивіться, DTO-шка має спадкувати або реалізовувати інтерфейс UserDetails для того, щоб після того, ну, щоб під'єднати його до загальної такої структури доступу до сторінок. Ну і зазвичай ми можемо розділити наші сторінки на 3, ну на 4, наскільки там завгодно. Неавторизований користувач і користувач, який має певну роль. Тобто ми як можемо зарестриктити або обмежити доступ до конкретного сторінки, так і запровадити доступ до конкретної сторінки, то або обмежити, або запровадити для відповідних користувачів, які мають певні ролі. Їх може бути декілька, залежно від того, які в наші цілі. От. Ну і, власне, коли ми реалізували інтерфейс UserDetails, ми маємо такі наступні методи. Це getAuthorities, провантажений метод. Це метод getPassword, getUsername із Account not expired, is account not locked, not expired, is enabled. Вони просто мають повертати boolean значення true в нашому випадку, так? Password буде повертати password, username буде повертати username. Найцікавіше розташована логіка в get authorities. Тут вам потрібно підвантажити list із authorities, які підтримуються з замовчуванням під набором цих authorities через, ну, в рамках user details, будемо так казати. Далі ми додаємо, бачите, у нас є поле роль, в те, щоб управляти даним authorities. Тобто ми, по суті, тут підключаємо наш клас, будуємо в загальну вже побудовану Spring Security інфраструктуру, яка має, зокрема, взаємодії з сесіями, яка генерує відповідні токени і так далі. Тобто нам не потрібно цього все вручну реалізувати. Просто підключаємося, реалізуємо з Retails і все. Ну і, в принципі, це все по DTO-шці. Далі нам потрібно додати відповідний репозиторій сервіс. Ну і мапер, так? В репозиторії. У нас є один простий метод FundUserByName. Так як name у нас він унікальний, то там нам не потрібен ні first, ні власний. То він у нас буде гарантовано один в базі даних. Тому такий простий запит. Далі, що стосується сервісу. Це також має бути
Мапа на від інтерфейсу, бо все треба було додати на а чомусь вона підключив. Включу зараз. Він вже за звичкою без мапору реалізував його. Можна одразу дати і окей. Ну і сервіс. Який використовувати для того, щоб отримати результати, отримати дані нашого користувача з урахуванням його ролі, яку ми потім будемо використовувати. Більше нічого не потрібно. Я на занятті казав, що п'ятій версії ще потрібно було до відповідної дитинного контролера додати преавторайзер. Тут такого не потрібно робити. Ми це все регулюємо звичайним додаванням фільтрів. Таким чином нам потрібно просто зареструктурити, тобто обмежити доступ до елементів, до ендпоінтів, тобто щоб при завантаженні нам не обов'язково було отримувати доступ до, тобто авторизуватися, нам потрібно додати авторизацію, коли ми отримаємо саме адмінські, скажімо так, права, коли ми отримаємо можливість змінювати продукти. Власне, користувач має отримувати можливість, там, наприклад, додавати товари в корзину, або якісь там функції вже виконувати як авторизований користувач. Таким чином, у нас є всього три типи користувачів. Отже, крім того, було додано логін логаут механізм. Запустимо додаток. Якщо ми зареєструємося як логін, як адмін, у нас немає можливості отримати доступ до продуктів, але є можливість змінювати продукти, тобто інформацію щодо них, або додавати продукт. Також є можливість логаута. Так, ми можемо зайти також з допомогою юзера. Є доступ до додаткової функціональності, наприклад, додати позицію до цього до корзини. Да? Зараз, звісно, функціонал це не додав, це як заглушки, щоб продемонструвати, що робота із що реалізовано вже. Робота із ролями. Тобто Spring Security більш-менш реалізований, в такому. Для прикладу я вам його навів. Те, що було додано, що цікаво, це в хедер я додав механізм логін-логаут. Він достатньо простий, перевіряє, чи користувач зареєстрований. Якщо користувач зареєстрований буде залогований, то в нього буде висвічуватися логаут, в іншому випадку логін. Все це досягається за допомогою Security Authorize. Це спеціальний плагін, це dependency. Зараз покажу, в повному XML він додається. Це SAMLeaf Extracts Sprint Security 6 версія.
Оце все це додає нам можливості для специфічних тегів типу secret, security, так? От тут ми можемо, власне, виконувати дії. Security дозволяє приховувати контейнер, в якому розташована дана опція, якщо умова не виконується. Верніше, якщо мова виконується, він буде показувати секцію, якщо не виконується, то, власне, буде її приховувати. Такий нескладний механізм. Щодо фільтрів, там є також невеличкі зміни. Я додав форму редіректу при авторизації на табличку Products. Ну, при логауту на root-табличку, там просто не з перелік товарів, наразі вони ідентичні. Продати цей логаут, але в ньому буде різний функціонал в цілому. Як і ще один нюанс, для того, щоб додати add to cart можливість, я додав security authorize із has role саме для юзера із можливістю додавати товари до карт. Так само ми можемо перевіряти ролі користувача. В принципі, на цьому в мене все. Таке невеличке відео вийшло. Якщо будуть питання, будь ласка, мені задавайте їх. Я на зв'язку.